Привіт! Вітаю Кігітна з днем народження. Нам сьогодні 5 років, і час пролетів настільки швидко, що ми не помітили, як перетворилися з одного клубу в мережу з 4. І це щастя, але це можливо тільки завдяки командній роботі. Тому я дякую команді за вклад в розвиток клубу. Ви кльові, і всі наші здобутки – це результат спільних зусиль. Також хочу подякувати нашим клієнтам за те, що ви вже 5 років з нами, і пообіцяти, що ми будемо робити все, що в наших силах, для того, щоб продовжувати розвиватися, і щоб ви досягали своїх цілей, знаходили в Кігіфітнес те, що шукали, ставали здоровішими, щасливішими, і це, напевно, найважливіший пункт, тому що рух тіла відображає стан душі. Ще раз з днем народження, попереду тільки найцікавіше. До зустрічі в ефірі. З вами була Катя Тьох. Па-па!